Земельна ділянка, на якій розміщений дитячий майданчик, розташована просто під вікнами. У цю частину двору автомобілі заїжджають дуже рідко, а тому матері спокійні, діти під наглядом і їм нічого не загрожує. Майже рік тому усно люди домовилися із підприємцем, що на цій ділянці гратимуться діти, а йому під будівництво виділять іншу. Проте, як з'ясувалося, і цей шматок землі належить підприємцю. Сьогодні рано ми встаємо, площадка розобрана, повривано все, зметано там. Видите, де зметано? Місцевих обурює така поведінка підприємця. Кажуть, цей крок зневажливий по відношенню до дітей, та, на їхню думку, будувати огорожу він там просто не має права. Бо неподалік майданчика є водозабірна споруда, і за законом у радіусі 25 метрів навколо неї не можна нічого будувати. Тому що, коли будуть такі роботи проводити, щоб мав доступ транспорт на всю територію. Ну, йому так тихенько площадка стояла собі, нікого нічого не робив, а не зрано такого все стало. Люди налаштовані категорично. У мене двоє дітей, які граються тут у пісочниці на сувалці з машинками, які гралися, вірніше. Ми би хотіли відстояти хоча б все, то, що вони нам обіцяли. А ця дівчинка щодня проводила на майданчику час зі своїми друзями. Каже, тепер їй сумно, бо у їхньому селі немає жодної ігрової зони. Я розплакалася, дуже сильно розплакалася, бо я дуже багато спогадів залишила душі все, в цьому всьому. Місцеві вже зверталися і до правоохоронних органів, спілкувалися і з головою села. Їх запевняють, що все законно. Про це каже і підприємець, якого звинувачують люди. Ми робимо огорожу. Всі нюанси, всі інші питання будуть вирішуватися у судовому порядку. На все це законно, на все є законні документи. До того ж, за словами підприємця, дитячий майданчик використовується не за призначенням. На фото, яке надав пан Василь, видно, що нібито там розпивають алкогольні напої. А за його словами, дитяча зона – це тільки хороше прикриття. Тим часом люди кажуть, на це вплинути не можуть. Обурюються сварки сварками, а висновок один – дітям ніде гратися. Куди звертатися далі, ми поки що не знаємо, але будемо відстоювати по мірі можливості.